Доброго дня, шановні студенти, викладачі, батьки, гості! Розпочинаємо урочисту церемонію посвяти першокурсників у студенти нашого університету. Звучить гімн Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Мій університет! Уславленого найбільшого навчального закладу Черкащини Уманського державного національно-педагогічного університету імені Павла Тичини. Так урочисто та піднесено зустрічає заклад своїх студентів. Вони молоді та заповзяті із різних куточків України, вирішили поєднати своє майбутнє із цим навчальним закладом. 4192 першокурсника поповнили родину Уманського вишу. Сьогодні у нас велике свято. Ми приймаємо в нашу університетську родину нове покоління. Шановні першокурсники, вдячні вам за те, що ви обрали для навчання саме наш навчальний заклад. Сьогодні наш університет – найбільший заклад вищої освіти Черкаської області. Навіть в цьому році, не дивлячись на дуже складну демографічну ситуацію, ми зарахували до складу нашого університету 4192 студенти. Всього у нашому університеті навчається близько 10 тисяч студентів. Це студенти денної та заочної форм навчання. На 39 кафедрах працює близько 600 науково-педагогічних працівників. Це академіки Національної академії педагогічних наук України, доктори і кандидати наук, професори і доценти, викладачі. Усі вони розпочинають навчальний рік з готовністю передати вам, дорогі наші першокурсники, свої досвід, знання і навички. Шановні першокурсники, до ваших послуг сучасні лекційні аудиторії, комп'ютерні і лінгофонні класи, лабораторії, бібліотека та читальні зали. Дорогі першокурсники, навчання в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини – це прекрасний шанс отримати високоякісну освіту. Тому використайте його сповна. Бажаю усім нам успіхів, миру і злагоди, а також віри у щасливе майбутнє. В добру путь, дорогі першокурсники! Молоді та енергійні, вони вирішили навчатися без перебільшення у найкращому місті України – в Умані. Дозвольте від імені міського голови Олександра Цибрія привітати вас зі святом, початком нового навчального року. Вам випала велика честь
працювати та навчатись в одному з провідних закладів вищої освіти України. Хочу висловити слова подяки на адресу адміністрації та викладачів Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Ви щедро ділитеся своєю мудрістю і великодушністю, знаннями і вміннями. Плекаєте справжніх патріотів нашої держави. Вітаю всіх студентів, зокрема першокурсників, юних, готових поринути у країну знань. Щиро переконана, студентська молодь завдяки своїй енергії досягне нових успіхів та наукових звершень. Бажаю вам впевнено йти до омріяної мети. Бажаю зустріти вірних і надійних друзів. Нехай ваші здібності, талант, високі патріотичні почуття стануть запорукою значних перемог, котрими пишатиметься Україна. Зі святом вас, шановні! Уманський педагогічний знаний далеко за межами нашої країни. Програми співпраці діють із багатьма навчальними закладами Європи та світу. Від щирого серця вітаю вас з початком нового навчального року та з Днем знань. Цей день сповнений хвилювань, але водночас є чудовим і світлим святом для всіх, хто живе за особливим навчальним календарем. Шановні першокурсники, ви відбули зовнішнє незалежне оцінювання, іспити. Попереду цікаве студентське життя, незабуті роки, які залишаться у вашій пам'яті назавжди. Ваше завдання – бути активними, цілеспрямованими, наполегливими, з гордістю нести звання студента. Всім студентам бажаю йти за покликанням серця, любити свою майбутню професію, вдосконалювати свої знання, розкривати таланти, втілювати мрії у життя. Україні потрібні такі молоді, перспективні та прогресивні люди, як ви. Шановні колеги, бажаю всім мирного неба над головою, гармонії, тепла. Бажаю всім успішного навчального року, міцного здоров'я, щастя, невичерпаної енергії та творчих здобутків. З повагою, ректор університету імені Адама Міцкевича, професор Андрій Лещицький, а також директор Інституту європейської культури, професор Лешек Мрозевич. Як символ єднання поколінь, ректор закладу Олександр Безлюдний та доктор, доцент, директор Інституту економіки та управління простором Пшемислав Барткевич передали першокурсникам символічний студентський квиток та ключ від храму знань. Уманський державний педагогічний університет гордиться своїми вихованцями. Вони отримують іменні стипендії, стипендії Кабінету міністрів України та президента України, перемагають на всеукраїнських та міжнародних конкурсах студентських наукових робіт та олімпіадах. У лавах університету 12 творчих колективів, які мають звання «Народний», здобули гран-прі на всеукраїнському та міжнародному рівнях у мистецьких конкурсах та фестивалях. У ДПУ – це спортсмени, які завойовують престижні нагороди на чемпіонатах України, Європи, світу, входять до складу збірних команд України. Університет гостинно відкрив двері студентам-іноземцям, які вивчають мову, культуру, традиції українського народу та мають можливість отримати подвійний диплом, пройти практичну підготовку в провідних навчальних закладах Європи та світу. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ви, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, чорне море до вас полонила. Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти. Студенти університету
університету патріоти держави. Маючи військову підготовку офіцерів запасу, з гордістю стають на захист народу України. Слава Україні, героям слава лунає, від сходу до Карпатських гір, що була єдиною наша держава, те, що серцем сказане, совістю провів, те, що серцем сказане, совістю провів. Велика честь та відповідальність навчатись у закладі з такою історією. У добрий путь молоді, що обрали наш УДПУ.